Надія Максимець, речниця Офісу Генерального прокурора, зараз доєднується до нашого ефіру. Пані Надії, я вас вітаю. Добрий день. Пані Надії, скільки вже випадків розстрілів українських полонених окупантами зафіксував Офіс Генпрокурора за час повномасштабного вторгнення? І яка подальша доля цих фактів? На цей час ми маємо інформацію про 93 українських захисників, які були страчені на полі бою. Це станом з початку повномасштабного вторгнення. За кожним з цих фактів відкривається кримінальне провадження за статтею 438 Кримінального кодексу. Це порушення законів та звичаїв війни. Частина друга цієї статті передбачає якраз порушення, пов'язані з умисним вбивством. Там санкція статті передбачає до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. За допомогою органів Національної поліції, Служби безпеки збираємо дані щодо причетних осіб до вчинення цих злочинів і, власне, вже є результати розслідування цієї категорії кримінальних проваджень. Щодо шістьох військовослужбовців Російської Федерації встановлена їхня причетність до страт українських захисників, їм повідомлено про підозру. Щодо трьох осіб зараз якраз вони вже перебувають обвинувальні акти в суді, і двох засуджено до довічного ув'язнення. Пані Надія, скажіть, будь ласка, чи надсилаються оці факти цих злочинів у Міжнародний кримінальний суд? Міжнародний кримінальний суд – це незалежна інстанція. Вони виявляють цікавість до певних категорій кримінальних проваджень, які розслідуються національними органами правопорядку. Якщо є зацікавленість з їхнього боку щодо розслідування саме страт українських захисників на полі бою, ми, безумовно, надамо таку інформацію. Власне, співпраця з МКС у нас відбувається на щоденній основі. І за багатьма напрямками ми постійно інформуємо Міжнародний кримінальний суд щодо результатів розслідування, як тільки вони проявляють свою зацікавленість саме в цих категоріях злочинів. А враховуючи всі обставини, наскільки складно встановлювати от назви підрозділів та імена росіян, причетних до страт військовослужбовців? Розслідування ускладнено відсутністю доступу до місця події. Оскільки ці страти відбуваються на лінії вогню, там проводяться бойові дії, або це сіра зона, або вона може бути вже тимчасово окупована Збройними силами Російської Федерації. Проте органи досудового розслідування і органи прокуратури використовують всі інші можливості, які дають нам інформацію для того, щоб встановити причетних осіб. Це, безумовно, інформація від наших військових, розвідувальних підрозділів, це інформація від наших міжнародних партнерів, це інформація з відкритих джерел, це також матеріали журналістських розслідувань, коли їм вдається ідентифікувати воєнних злочинців, в тому числі причетних до таких злочинів. Тобто ми використовуємо всі можливості для того, щоб встановити і притягувати до відповідальності катів. Пані Надії, днями бригада Азов повідомила про розстріл трьох наших захисників у Нью-Йорку. Ці кадри бачили абсолютно всі і були ними просто шоковані. А пізніше ці бійці повідомили про те, що взяли в полон росіянина, який зізнався в причетності до цього злочину. Яка подальша доля чекає тепер на цього полоненого? Про цей злочин, пов'язаний з розстрілом трьох наших українських захисників, органам правопорядку стало відомо ще на початку вересня. В мережі інтернет з'явилося відео, яке було знято з дрона, але з іншого ракурсу цього ж випадку. І за цим фактом Донецька обласна прокуратура зареєструвала кримінальне провадження на початку вересня за статтею 438 Кримінального кодексу. І в провадженні наразі тривають слідчі дії. Що стосується
відео з російським полоненим. Він в цьому відео дійсно надав деяку інформацію про системність страт українських захисників, які з тих чи інших причин потрапили у полон, але він надав свідчення, які не пов'язані конкретно з цим випадком. І зараз інформація, яку він надав в цьому відео, вона зараз перевіряється органами правопорядку. Найбільш масовим, за даними Офісу Генпрокурора, був останній випадок, коли окупанти розстріляли 16 українських військовослужбовців. Чи встановлені вже особи українських захисників або інші обставини цього злочину? На цей час встановлено дві наші українські бригади, які виконували бойові завдання на цій місцевості. Ми поки що дуже ретельно перевіряємо інформацію щодо втрат цих бригад, і до повної перевірки цих даних ми їх не будемо оприлюднювати. Водночас також встановлений підрозділ Збройних сил Російської Федерації, який перебував на цій локації, і наразі перевіряється причетність представників цієї бригади до вчинення цієї страти. Пані Надія, от чи така жорстокість ворога не провокує наших військовослужбовців вчиняти дзеркально? Що є стримувальним фактором, щоб не перейти цю межу? Ну, власне, те, що вони публікують ці страти, я ще зауважу, що окремі жорстокі вбивства також пов'язані з абсолютно садистськими нахилами російських військових. Безумовно, все це спрямовано на демотивацію наших військових, у першу чергу, нашого суспільства, яке дуже боляче і переживає і реагує на ці випадки. Але, безумовно, ми не маємо орієнтуватися на ті підходи, які проявляють Збройні сили Російської Федерації, і стримуватися від дзеркальних дій в аналогічних ситуаціях. Тому, власне, для цього з українськими військовими проводяться заняття з міжнародного гуманітарного права, де пояснюються принципи Женевської конвенції щодо положень і поводження з військовополоненими, здійснюється інша роз'яснювальна робота, і ми ніколи не будемо схожими на нашого ворога. Дякую вам дуже, пані Надія, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Нагадаю, це була Надія Максімець, речниця Офісу Генпрокурора.